Пластилінові живопис. Виставку з такою назвою відкрили у Львові. Картини представлені у різноманітних жанрах. Їхньою родзинкою є те, що вони написані звичайним пластиліном. Художниця Алла Вострякова є однією із небагатьох українських митців, які володіють такою технікою. Її картини викликають захоплення не лише в Україні, але й далеко за її межами. До слова, виставка триватиме до кінця тижня. Пластиліновий живопис – це велика рідкість. Велика рідкість в нашій країні, велика рідкість за кордоном. Я професійно займаюся цим вже 18 років. Я вдосконалююсь в цій техніці. І картини, гарніші.